Піс, бувають різні красиві види. Але ми придаємо цим видам захоплення. І знаєте, я переконався, що океан може бути дуже класний, дуже красивий, але з висоти він виглядає ще красивіше, тому що деякі моменти, деякі штуки, вони проявляються саме зверху. Тобто ми їх можемо побачити, коли самі десь трішки зупинимось і будемо дивитися зі сторони, не обов'язково себе піднімати зі сторони егоїзму. Тому десь так, є така от сьогодні ідейка записати це відео для вас. Я думаю, що ви будете в захопленні, як я, тому що мені дуже подобається бути на рівні ось цих високоповерхових будинків та спостерігати за хвилями цього океану потужного на фоні класного голубого басейну, такої лагуни маленької. Я думаю, що кожен з нас колись потрапляв у пастку, і ця пастка, вона просто руйнувала кожну хвилину нашого життя. Пастка про роздуми, про самоконтроль, копання і тому подібне. Ми падали і падали і падали. Це, на жаль, прикро. Це дуже прикро. Але кожен з нас це може робити. Якщо ми не подивимось на себе зі сторони, ми не будемо отримувати ніяких змін. Я не говорю те, що я зараз буду, наприклад, дивитися і щось змінювати, чи ще якісь кроки робити, так? Ургенти, як кажуть іспанці. Я просто кажу вам те, що справді такий погляд може допомогти. І я зараз після того відео буду йти і дивитися з іншої сторони на своє життя в певних випадках. І також ви можете зараз подивитись після цього відео на своє життя в різних випадках. Сподіваюся, що ви кайфанете, що ви просто зупинитесь і одну хвилину подивитесь з іншої сторони. Те, що ви робите добре, те, що ви робите погано. Ось, це ніяке навіювання якоїсь інформації, це просто буде контроль. Зробіть це, будь ласка. Це відео було коротким, мотиваційним для вас. Якщо вам сподобалось, ставте палець вгору, підписуйтесь на каналчик. Па-па!